Вони вимагають не порожніх слів та обіцянок, а рішучих дій. У відповідь на масове отруєння собак франківці вийшли на протест під владні кабінети. Мітингують на площі не лише з промовистими плакатами у руках, але й чотирилапами. Їх нині власники бережуть, як зіницю ока. Бо нажахані такого мору на вулицях міста ще не бачили. І переконують, жорстокі вбивства треба припинити. Ми брали участь у рятуванні собачки. Це була дівчинка Діна з АТБ, там, де Іксі Кадарат. І це було важко дивитися, як вона страждала. Труїти наших братів менших, правда, Снупчик? Наказання вон там буде. Поміж десятки волонтерів та зоозахисників і господарі постраждалих собак, улюбленця Ірини Сухарєвої Аліса нині у ветклініці на межі життя і смерті. Що я хочу тут добитися, не знаю. Зрушити цю справу з мертвої точки. Так не має бути. Діти не мають це бачити. В момент, коли в собаки стався цей напад, дитина кричала, просто я... Скажімо так, прийшла до свідомості від того, що наді мною кричить моя дитина. От. І тільки тоді зрозуміла, що в неї шок. От. І коли я попросила дитину, щоб вона викликала таксі, щоб ми могли собаку відвезти в ветклініку, вона просто не могла розмовляти. За кілька днів, підрахували волонтери, невідомі позбавили життя з десяток чотирилапих, а винуватців досі не знайшли. Тож зоозахисники провели власне розслідування. Припускають, зумисне труять собак найімовірніше фосфідом цинку, який просто придбали в аптеках неподалік міст найбільших отруєнь у різних мікрорайонах міста. За 3 години наші волонтери зробили вже маршрут і, по суті, виявили людину, опис людини, яка це все купувала. Це вже система, тому що вже третій рік, в цей самий період починається труйка. Саме труйка починається. Чи це замовлення яке, що люди приїжджають і труять, чи це дійсно хтось негласно дає вказівку потруїти. Тому що, знову-таки, вертаємося до питання притулків. В цьому році відкрили цю комунальну перетримку, вона за 2 місяці забилась, зараз там 70 тварин. У мене 320. Куди забирати тварин по заявкам? Нема. У нас навіть вольєри вже доставляти нема куди. Якщо ви приїдете на притулок, просто ахніте. Домагатися розв'язання проблеми із заявами та зверненнями активісти рушають до мера та зустрічає їх. Заступник переконує, правоохоронці відкрили кримінальне провадження і ще вранці на нараді з міським головою пообіцяли, за тиждень будуть результати. Розіслано відповідні запити до основ організацій. Вивчаємо відео, камери відеоспостережень щодо того, чи можливо встановлення осіб, які могли розкидати чи відповідну отруту в місцях, де вигулювали собак. Встановлюються свідки даних подій, очевидці. Ну і зараз працюємо, тривають слідчі дії. Утім, таким обіцянкам волонтери вже не вірять, тож покинути міськраду погодилися лише після того, як домовилися про спільну нараду з чиновниками. На ній, сподіваються, нарешті визначать конкретні шляхи вирішення проблеми. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.